Друзі, українська агенція нерухомості «Ріелтор 3D» в Іспанії вітає вас. Ми знаходимося в провінції Валенсія, місто Гандія, знаходимося в центральній частині міста. І ми маємо дуже класну квартиру для вас. 125 квадратні метри і ціна 134,5 тисячі євро. Дуже класна, в гарному стані квартира, тому поїхали дивитись. Ми знаходимось на такому балконі, тут вирощують дуже гарні квіточки. Він, звичайно, не широкий, але влаштувати зону чілу, я думаю, тут без питань можна. Є ралети, кажуть, що тут в першій половині дня якраз виходить сонечко, сьогодні пасмурно, тому сонечко немає. Тому першу половину дня ми маємо дуже світлу сонячну сторону. Заходимо ми в зал. Зал дуже просторий. Маємо достатньо непоганий ремонт, все гарненьке, без потертості, ось таку цвітову гаму має. Тут була окрема кімната, цю стінку прибрали і зробили ще таку зону прийому їжі. Гарні вікна тут стоять, виходять на вулицю, і тут в тому числі. Значить, рухаємось далі. Це у нас така прихожа зона. Є шафа для одягу, гарна дверь стоїть. Йдемо далі. Значить, заходимо ми на кухню. Кухня ось такого формату. Виглядає дуже гарно. З підсвіточкою, все як положено. Є посудомоєчна машина, місце під неї. Духова шафа працює, пліта від газу. Є, якщо не помиляюсь, можливість підключитись до централізованого газу, але тут використовують балони, напевно, так їм зручніше. І вода так само, вона підігрівається за рахунок газу. Так, тут ми маємо зону для сушіння одягу, ось таке світле, гарне патіо. І рухаємось далі. Тут так само можна приймати їжу і, якщо є бажання, виходити в зал для сімейних посиділок. Рухаємось далі. Значить, пол у нас тут ламінат чи паркет, дуже гарно виглядає. Стіни ось такі шуби, але в жовтому кольорі, рівного кольору, рівні за станом, виглядає дуже пристойно. Так, тут ми маємо ось такий санвузол, тут ми маємо душову кабіну. Ось таким чином виглядає. Дуже ремонт, пліточка добра, але бачу, є отакі от нюанси, ну, не доробила, напевно, ще. Йдемо далі. Попадаємо в першу кімнату. Перша кімната, бачимо, що це кімната, напевно, хлопця. Є отака барабанна установка, є вбудовані шафи. Ось, тобто, для одягу є куди розміститись. Можна тут, от, бачите, дуже гарна робоча зона і вікна. Вікна виходять так само в це світле патіо. По вікнам вони тут такі алюмінієві. Якщо ті були більш гарного зразку, то тут вони трішечки старішого. Рухаємось далі. Значить, у нас є також батьківська спальня. Простора батьківська спальня, двохспалочка. Значить, тут у нас жовтий поєднаний з помаранчевим. Така цвітова гама. Значить, вбудовані, ну вони так, на полу вбудовані шафи. Тут у нас так само виходять в патіо, але це такий двір патіо, дуже просторий. Вікна тут стоять гарні. Рухаємось далі. Значить, навпроти батьківської є у нас ще один санвузол, тут у нас є вже ванна кімната. Тут так само все достатньо гарно виглядає, пліточка, кахель. Так, і є ще одна кімната дитяча, це вже кімната дівчинки. Так само дуже все воно охайно. Тут такий бірюзовий колір в поєднанні з білим. Є шафи, зона для там зняття одягу, є такі ніші, кровать, робоча зона. І тут вікна такі самі, отакі алюмінієві, і вихід іде на ту саму цей двір. І давайте підтожимо. Ми маємо дуже велику квартиру, 125 квадратні метри, три спальні окремі, є великий салон, два санвузли. Ми знаходимося на другому іспанському поверху, і у нас тут є ліфт, тому звертаємось. І так, друзі, ми знаходимося вже в під'їзді, маємо ліфт,
Квартира знаходиться на першому іспанському. Дуже охайний під'їзд маємо. Виходимо. І виходимо на ту ж саму вулицю. Ось тут коло знаходиться. Ага. І значить можна до цієї квартири купити паркомісце. Є два варіанти. Там є підземний паркінг, там місце коштує 6 тисяч євро, тут може коштувати порядка 10 тисяч євро. Тому кому буде необхідно, це окремо оплачується, окрім квартири. Тому, друзі, дякуємо!